моєму в голові сформувався план після школи піти поступити в медичний університет і стати лікарем. Під час навчання в медичному університеті я відвідував психіатричну лікарню, тому що мій дядько був лікарем-психіатром. І як тільки мені виповнилось 18 років, я почав працювати в штаті поруч з навчанням. Я працював в лікарні в інший час і прийшов у всі ланки, починаючи з санітара, медичного брата і потім лікаря-інтерна. Тому, коли в кінці 6-го курсу настав час обрати спеціальність, то для мене ніяких інших думок не було, окрім психіатрії, тому що я вже розумів цю спеціальність, я пропрацював в неї вже кілька років. Це завжди була шанована спеціальність. Люди з повагою відносились до лікарів і з повагою відносились до нашої спеціальності. І тому та людина, яка дійсно буде спеціалістом і буде дбати за оточуючих, мені здається, буде, по-перше, поважати сама себе, по-інше, з іншого боку, її будуть поважати оточуючі люди. Якщо ви за вашими душевними покликами бачите себе в лікарській спеціальності і готові працювати над тим, щоб стати спеціалістом, мені здається, що ви ніколи не пожалкуєте і, обираючи головою душею, ви дійсно знайдете ту спеціальність, яка буде вам до вподоби, і ви будете працювати, отримуючи задоволення, а не тільки грошову винагороду за це.